Радий вітати вас, шановні брати і сестри. І сьогодні ми знов починаємо ранок з Біблії. Продовжуючи історію Саула та Давида, прочитаємо першу книгу царів, 19 розділ, 24 вір. Він аж зняв свій одяг і так пророкував перед Самуїлом. Потім він голим упав на землю і лежав увесь той день і цілу ніч. Тому це стало серед людей приповідкою. Невже і Саул між пророками? Рухомий заздрістю Саул продовжував переслідувати Давида. Його не зупиняло навіть те, що Давид був одружений з його улюбленою донькою Мелхолою. Заздрість позбавляє людину здорового глузду. Там, де заздрість, обов'язково буде й одержимість. Давид утік від Саула і сховався у сонмі пророків. Сон пророків – це люди, які ходили Ізраїлем і вклонялися Богові. Серед них була приголомшлива атмосфера Святого Духу. Давиду було нескладно приєднатися до цих людей, адже він і сам був шанувальником Бога. І та атмосфера була для нього звичною. А ось Саул, погнавшись за Давидом і потрапивши в атмосферу Святого Духа, у пророчий сон, роздягнувся, впав на землю і день і ніч пророкував. Це свідчить про те, що навіть люди, які одержимі заздрістю та ворожнечею, можуть зазнати змін в Божій присутності. Отже, ця історія нагадує нам про важливість спільноти вірних людей та впливу Святого Духу в нашому житті. Давайте завжди шукати Бога в церквах, де ми славимо Господа та відчуваємо Його благодать та присутність. Амінь.